Сьогодні за планом у нас розширене засідання комітету у вигляді круглого столу і обговорення проблем позасудового регулювання спорів, поточний стан проблеми, шляхів регулювання тих проблем, які існують. Взагалі, за результатами цього заходу, все ж таки нам потрібно визначитись, на якому етапі в Україні зараз знаходяться позасудові механізми регулювання спорів, що, де у нас є пріоритети для врегулювання, де у нас, скажімо так, потенційні сильні сторони для того, щоб впроваджувати додаткові ініціативи. І я знаю, що є ряд ініціатив щодо, зокрема, впровадження інституту медіації. Спочатку, на моє переконання, це в комерційних питаннях, цивільних, а потім можна говорити про можливості запровадження таких механізмів і в кримінальних провадженнях, але це дискусійне питання. Але все ж таки, не обмежуючись цим питанням, і хочу наголосити, що позасудові механізми регулювання спорів, вони набагато є ширшими і набагато змістовнішими, ніж лише механізми медіації, тому прохання в результаті нашої дискусії обговорити всі можливі варіанти, не тільки загострювати увагу лише на одному інституті, про який тільки що йшла мова. Насправді, проблема досудового врегулювання спорів і альтернативних способів їх вирішення в Україні піднімалася вже неодноразово. На жаль, ті механізми, які існують на сьогоднішній день, поки що не дають такого достатнього ефекту їхнього вирішення, як би це хотілося. Знову ж таки, про це свідчить така велика кількість сьогодні присутніх тут гостей. Є, звичайно, напрацьований великий міжнародний вже досвід. Я знаю, як країна-сусідка Польща в питаннях альтернативних способів вирішення спорів просунулася досить далеко. І справді на сьогоднішній день в Європі є чи не флагманом у цих питаннях. Є великий світовий досвід, є багато напрацювань, є багато різних думок, часткової критики тих моделей, які існують в різних країнах станом на сьогоднішній день. І хочеться сподіватися, що в результаті нашої сьогоднішньої дискусії нам вдасться напрацювати ті принципи, і те бачення, яке зможе бути ефективним у нашій країні. Ми з свого боку готові, як представники від медіаторської спільноти, бути активним партнером і надавати всю потрібну, в тому числі експертну допомогу для того, щоб було напрацьовано належним чином нормативне регулювання медіації. В контексті того, що було підготовлено для цього заходу, я б звернула увагу на те, що були підготовлені матеріали, які розкривають ті чи інші такі складні або важливі, але комплексні і складні питання для врегулювання, і відповідно всі присутні отримали інфографіку, де ви можете мати можливість ознайомитися з тими чи іншими поглядами на певне питання, з всією картинкою якогось питання. Це важливо було нам зробити для того, щоб обговорення, власне, вже тут в плані дискусії зробити більш ефективним, так, і якісь речі, можливо, не пояснювати, тому що вони написані в інфографіках. І ми будемо дуже вдячні пану Ігорю за можливість на конкретні питання вже давати більш розлогі коментарі, коли буде у цьому потреба, і, власне, з точки зору взагалі самої системи альтернативного врегулювання, місце в цій системі медіації і того, які є от ключові аспекти концептуальні, які важливо чи так чи інакше врегулювати в законі. Дякую. Дуже схематично мене попросили
розкрити питання конституційних засад альтернативного врегулювання спорів. У вас у всіх є така табличка, і я попрошу її відкрити, і дуже-дуже коротенько поясню, яким чином наше конституційне законодавство співвідноситься з міжнародними стандартами. В цій презентації альтернативне врегулювання спорів я маю на увазі два механізми. Це медіація і третейське судочинство. Обидві ці механізми, вони, звичайно, не є частиною правосуддя і не можуть бути правосуддям, так як правосуддя в нас – це діяльність державних органів. І тут питань немає. Але яким чином вони співвідносяться? В мене дві тези. Перше – це те, що альтернативне врегулювання спорів ніяким чином не обмежує конституційних прав громадян. І друге – не тільки не обмежує, а сприяє досягненню мети правосуддя. Ну, якщо ми почнемо з лівої частини – в нашій Конституції є стаття 124 про поширення юрисдикції судів на всі правовідносини. Є право громадян на судовий захист. І є стаття 6 Європейської конвенції з прав людини «Право на справедливий суд». Конкретно яким чином не обмежуються ці права ані медіацією, ані третейським судочинством? Ну, по-перше, сама стаття 55 Конституції України говорить про те, що громадяни мають право будь-якими незабороненими законами, засобами захищати свої права. Будь-які засоби то і є, і медіація, і третейське судочинство, і всі інші методи альтернативного врегулювання спорів. Далі є рішення Конституційного суду України 2002 року. Якщо ми пам'ятаємо, то ще за радянських часів був обов'язковий претензійний порядок, досудовий порядок, порядок розв'язання спорів. Цей порядок був закріплений в господарському процесуальному законодавстві, але він був скасований і саме за цим рішенням Конституційного суду. Це рішення має значення для медіації в тому числі, і воно, його можна поділити на дві частини. З одного боку, рішення нам каже, що досудове врегулювання спорів, будь-яке досудове врегулювання спорів, за волевиявленням суб'єктів є правомірним. І це дає нам зелене світло і для розвитку третейського судочинства і медіації. То і третейські зауваження, і арбітражні застереження, і арбітражні застереження в договорах, і медіаційні застереження мають визнаватися судами за цим рішенням Конституційного суду. З іншого боку, це саме рішення Конституційного суду постановило, що право особи на звернення до суду не може бути обмежено законом. Ну, тут є питання, і тут я поставила поки що такий мінус в цьому стовпчику. Чому? Тому що ця позиція на сьогодні суперечить позиції Європейського суду. І Європейський суд ще в 2003 році в справі Аласіні проти Італтелеком постановив, що обов'язкова процедура медіації, за якою факт звернення до медіації є підставою прийняття або відмови в прийнятті позову до суду, є цілком конституційним і не обмежує право людини на судовий захист. За європейськими стандартами право на судовий захист не є абсолютним і може бути обмежено, але може бути обмежено в конкретних випадках за конкретні умови. Що стосується обов'язкової судової медіації, три таких умови визначив Європейський суд. Це має бути розумний термін. Ну, конкретно в цій справі 30 днів вони знайшли, що це розумний термін. Друге, сторони не мають платити за це
Платити може будь-хто. Ну, зазвичай платять держава з бюджету за послуги медіаторів, якщо вони надаються вже в судов, після того, як розпочати судовий процес. І третя умова – це те, що якщо медіація не була успішною, не досягнена згоди, сторони мають мати право звернутися до суду. Цим рішенням Європейський суд надав зелене світло для розвитку судової медіації і навіть обов'язкової судової медіації в Європі. Тут плюс. Якщо ми подивимось на другу частину цієї інфографіки, то якщо ані третейське судочинство, ані медіація не обмежують конституційних прав, вони ще й сприяють досягненню мети правосуддя. Ну, я переписала основні нормативні акти міжнародні і українські, які вказують нам на те, що мета правосуддя, ну так, якщо в двох словах, складається з двох частин. Вирішення спорів має бути справедливим і має бути своєчасним і ефективним. Знову ж таки, якщо медіація, третейське судочинство не є частиною правосуддя, то впливати на справедливість винесення судових рішень навряд чи ці процедури зможуть, але полегшити доступ до правосуддя через зменшення кількості конфліктів навіть поза судовою системою і виведення частини справ з судовою системою, з судової системи, і медіація, і третейський суд можуть. Кожен із проєктів висуває певні вимоги, вимоги кваліфікаційні до медіатора. І ми хотіли б для себе чітко розуміти, яка це буде діяльність медіатора. Або це буде професійна діяльність, або це буде підприємницька діяльність. Тобто по аналогу адвоката, чи нотаріуса, чи там арбітражного керуючого. Щоб ці питання були чітко виписані. По-друге, сторона, яка потребує професійного посередника, професійний посередник – це є фактичний медіатор, вона повинна чітко розуміти, тобто це, де вона може дістати відомості, кваліфікаційні відомості стосовно цього медіатора. Чи це буде єдиний національний реєстр, чи це буде якийсь інший реєстр діяльності медіаторів. Далі. Так. Ну і, якщо коротко, то в одному з проєктів, стаття 12, це проєкт 2480, стаття 12 рекомендує суду, вірніше, що суд здійснює рекомендації стороні отримати послуги медіатора. Ну, по-перше, суд не може рекомендувати, тому що це не узгоджується з процесуальним статусом судді, який веде там судовий процес чи здійснює відправлення правосуддя. Тобто, такого немає там, може надати чи рекомендувати. Такої процесуальної дії в суді немає. Тому тут теж треба чітко якби виписати, щоб було стороні зрозуміло, яким чином йому отримати послуги медіатора. Так, далі. Ну і потребує також узгодження наслідків, які наслідки отримує сторона, коли отримує послуги медіатора. В одному законопроєкті це вказано, що це буде мирова угода, в іншому це буде медіаційна угода. Тобто тут треба чітко виписати, які наслідки має та чи інша угода для учасників процесу. Ну і на завершення хочу сказати, що в Господарському процесуальному кодексі, якщо не помиляюсь, стаття 75, мене колега може поправити, передбачали такий вид діяльності, більше процесуальний дій, як арбітрування. Воно багато в чому перекликається, але на початку 2000-х років ця процесуальна дія була виключена з Господарського процесуального кодексу. Тому зараз ми знову ж таки повертаємося до того, що ми, як кажуть, скасували, зараз знову до цього повертаємося. В цілому ми підтримуємо ці закони. Якщо вони тільки будуть сприяти доступу громадян до правосуддя, якщо вони будуть сприяти, як кажуть, отриманню об'єктивної істини в тому чи іншому спорі,
Ми тільки за. Але це не повинно бути, якимось, знаєте, реформа заради реформи, таким черговим законом, який не буде працювати. Довір'я к судебній системі в Україні на рівні 6%. Це останні соцопроси. Тому медіація – це один із етапів по повернутті довір'я к судебній системі в Україні. Ні о яких інвесторах з Заходу можна не говорити. К судам довір'я нуль. Я говорю это от имени западных наших партнеров, с которыми мы общаемся постоянно. Второе. Я хочу, чтобы вы поняли, что на сегодняшний день принятие этого законопроекта как можно скорее поднимет Украину в рейтинге Business Doing. Но если это не делать, Doing Business, если это не делать, то мы можем долго обсуждать о преимуществах каждого законопроекта, как это делается часто в Украине, а ВОЗ будет и далее там. Поэтому я бы был признателен всем, особенно экспертному сообществу, если бы оно могло как можно скорее определиться, какой законопроект оно рекомендует поддержать, осознав необходимость принятия его в Украине. От каждого из вас зависит не только возвращение доверия к судебной системе, но и о том, будет ли в Украине изменение в лучшую сторону. Ну и самое главное, я хочу, чтобы вы помнили, профессиональные споры – это прекрасно. Украина просто ждать не может. Поэтому неплохо было бы перейти от профессиональных разногласий к какому-то консенсусу.